українці тягнуться до знань і прекрасного. Такий несподівано приємний підсумок продажів книжок за 1000 від вакцинації. Книжкові онлайн-магазини просто в запарці. Від клієнтів немає відбою. Не встигають оформляти замовлення і відправляти адресату. У деяких мережах попит зріс утричі. Ковідна тисяча спровокувала справжній культурний бум. Люди активно купують книжки, повернулись в кіно і театри. У Міністерстві культури повідомляють, 35% отриманої державної нагороди за два щеплення люди витратили переважно на читання. На початок тижня електронну 1000 гривень отримали понад 6 мільйонів українців і 1 мільярд гривень уже витратили. Ольга Чайко про інвестицію в духовне. У театрі Івана Франка аншлаг. Добрий вечір, приємного перегляду. Тут і зазвичай яблуко ніде впасти, квитки розбирають на кілька тижнів наперед. Та нині багато глядачів прийшли на виставу фактично за кошт держави. Ходимо іноді. Ну, зараз теж, що, можна скористатися ще додатково, скажімо. Ірина і Любов Симоненко квитки у перший ряд купили за так звану ковідну тисячу. Таких, як вони, тут багато. Ось ця родина накупила і книжок, і квитків на весь січень. 3 января ми сходили за 1000 сестри вчетвером з мужями. Сьогодні з мамою, да, і 18 числа йдемо на Фігаро. А от до кіно, зокрема, пішли ті, хто раніше не міг цього собі дозволити. Люди пожилого возраста, по-видимому, которые получили эту E1000, ну, идут в кинотеатр на другие фильмы украинского производителя, не обязательно американского. Про доковідний рівень прибутків говорити зарано, адже театри та кіно пережили місяці локдаунів. Багато глядачів не повернулися до залів, бо боялись захворіти. Збитки оцінюють десь у 40%. Скільки зароблять на державні тисячі, поки навіть приблизно не рахували. Теж важливо, що навіть морально, тому що коли людина приходить і каже, я хочу цю тисячу потратити на квитки у ваш театр, ну це якийсь статус театральний. Ще більше піднесення нині у тих, хто книги видає і продає. Бум на читання відчули навіть у невеличких містечках. Так, є підтримка, дуже додала всім роботи. Відкриваєш будь-який магазин, там дивишся ситуацію, що робиться, що Кропивницький, що Слов'янський, яка маленька книгарня, яка працювала, ну для неї було це нормально до 3000 зробити, наприклад, а зараз вона може і 15 зробити. Багато хто замовляв книжки через інтернет. Дитяча література, це я своєму брату взяла. У мене розумний хлопчик, ось Жадан. Я давно хотіла просто цю збірку. Я не планувала нікуди їхати або йти в кінотеатр. Ну просто отримала кошти, така, якраз на книги. У магазинах стояли черги, а багатьом довелося чекати замовлення незвично довго. Ми за декілька останніх тижнів відправили більше 500 тисяч замовлень. Ще багато замовлень знаходиться в обробці. Ми очікуємо поставки від постачальників, ми набираємо додаткових людей, тобто повністю всі потужності вмикаються і команда працює цілодобово. І це при тому, що досі вважали, українці читають мало. Лише 8% робиться щодня. Зараз статистику, мабуть, доведеться переглянути. Ми можемо стверджувати, що в нас читаюча нація. Тому що такий бум, який був з купівлею книжок, нас приємно здивував. Людей цікавлять книги, театри, кінотеатри, але у них немає можливості, тобто вони відкладаються якби, до кращих часів. Коли в них є можливість, скажімо, зайві гроші, вони з радістю використовують її на культуру. Нині Міністерство культури думає, як іще підтримати бажання людей читати, а видавництва, як швидко задовільнити попит. Адже нині полички українських книгарень дещо збідніли. Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко, Олександр Пономарьов. Факти ICTV.